насколько, если мы возьмем прифронтовую зону, кто в целом в плане вещания, в плане информации сейчас побеждает? Мы или они? Вот именно по линии фронта, ну там на сколько-то километров вдоль нее? Ну, якщо трохи відкотитися назад і, власне, проговорити про армію ФМ. Чому армія ФМ з'явилася у 2016 році? Тому що ми вивчали тоді ситуацію, і там було абсолютно мало українських телеканалів, бо телеканалів і радіостанцій, бо вони пішли звідти, коли почалася війна. Це було комерційно невигідно. А з одного боку. З іншого боку, ми спілкувалися з військовими, які знаходилися на фронті. І коли ти приїжджаєш на позицію, тобі кажуть, що у нас тут там якесь а-ля казаче радіо, і тобі зранку до вечора розповідають, яка сильна армія ЛНР, ДНР, то ти думаєш, вже в тебе починають трохи якось так стереотипи зміщатися, і ти думаєш, за кого ж я, що ж відбувається? І, власне, ми почали тоді, скажімо так, активізувати процес створення військової радіостанції туди, на Донбас в першу чергу. Наскільки ситуація кардинально змінилася з того часу, 16-го року, вона змінилася, тому що Сергій Костинський, зокрема, тодішній представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення, вони приділяли дуже багато цьому уваги. Вони там побудували нові вежі, тобто поставили по максимуму передавачів. Але я завжди кажу, що це залізо. Головне, що лунає з цих передавачів, що там йде і яка інформація там несеться в голови цих людей. Тому, і повернулися деякі канали україномовні. Я, чесно кажучи, станом на зараз я не знаю точно, скільки там українських телеканалів. Їхня частка збільшилася. Але чи, скажімо так, чи почали їх слухати місцеве населення? Ось це питання. Тому, звісно, що тут треба проводити соціологію. Я пам'ятаю цей скандал, коли, пам'ятаєш, запускали телеканал «Дом», місцева, вірніше, вже наша теперішня влада, і коли вони закрили UATV, телеканали на мовлення, і запустили на його місце телеканал «Дом», начебто для Донбасу, то вони мотивували це тим, що про українську інформацію там не дивляться. Тому вони хочуть створити такий канал чисто для Донбасу, щоб там мовила інформація, яка буде їм цікава, там буде все російськомовне і так далі, і так далі, Вроде і так далі. И вот как бывает, да, вот в Америке, в Германии, иномовление. То есть государственное вещание, у них, допустим, запрещено внутри государственное вещание в Германии, там, в Америке тем более, да, но специально правительство делает так, чтобы вещали в данном случае на оккупированной, но специальный продукт вот туда. Ні-ні-ні, UATV – це був телеканал, який мовив на весь світ. Это да. А «Дом» – це типу тільки туди. Да, він же заборонений, його тут, на території мирної України, його не знайдеш, крім інтернету. А це тільки туди, і вони туди спрямовують інформацію. Я дивилася, що вони там показують, що вони дають, але я не знаю, як за допомогою тієї інформації ми может, это все-таки, нет мнения. Тем более, это люди все равно работают в ту сторону, и я их не буду критиковать, тем более я и не видел. Но, может быть, есть необходимость в такой вот целенаправленной роботі з людьми на окупованих територіях? Є. Ця потреба є, але знову ж таки, що ми вкладаємо в поняття цієї роботи? Яку інформацію ми даємо? Що ми доносимо цим людям? Про що ми їм говоримо? Ну там же не антиукраинская, наверное, это не Медведчуковский канал все-таки. Сподіваємося. Державний. Вы же не видели, ты же не видела. Державний. Ні, я бачила в Ютубі, які вони новини дають. Звичайні новини, ті, які йдуть стандартно. Але ж ти розумієш, що ніхто ж не проводить ніякої... Дивись. Коли ми говоримо про... Люди живуть на лінії фронту, да? Вони там бачать, що відбувається навколо них. От ми колись спілкувалися на цю тему, що їм треба давати якусь аналітику, що їм треба давати якісь пояснення, що їм з ними треба пояснювати, чому це все відбулося. Потрібно розповідати їм історію. Не те, що їм розказує Росія зі своїх екранів, не те, що їм насаджувала радянська. Так, тобто все це треба робити, і про це все треба говорити. Я розумію, що відсоток людей, які будуть дослухатися, він невисокий, тому що, на жаль, у нас питання ідентичності, історії України, це не дуже цікаво, але про це треба все одно говорити, тому що має бути якийсь елемент просвітництва. Або створюйте класний, крутий контент, який будуть дивитися, це гарний, якісь цікаві програми, сучасні. Так фактично, як робить Росія, як вона насаджує за допомогою якісного, хорошого контенту, візуального. Все-таки ты не ответил на мой вопрос, кто побеждает в информационной войне там.
сейчас? Там зараз Вдоль линии фронта. я, чесно кажучи, мені зараз важко сказати. Я думаю, що все ж таки там ще перемагає Росія. Но мы все-таки лучше стали, чем были в 2016 году. Однозначно, що ми зробили дуже великий ривок, хоча б в тому плані, щоб ми створили інфраструктуру для того, щоб там був плацдарм для мовлення українських каналів і українських радіостанцій. Це зроблено, але знову ж таки, що лунає з тих приймачів, що лунає з що там лунає? Почему ты оставила проект «Армия»? Ну, тому Он що... работает сейчас? Просто Так. расскажи. Ведь, насколько я понимаю, его тоже здесь никто не слышит. В Києві? Да. Слухають. А там на волнах есть? На Так, FM? 94,6. Я прошу прощения, наверное, Косинский все-таки. Ні, слухайте. Ні, насправді... Вы сделали, да? Я просто раньше слышал, Да. что вещает только там. Ні. За 4 роки ми, в принципі, розвили його до 31 міста. Не тільки Донецька, Луганська. Це відкритий FM-діапазон. Абсолютно, так. Клас. Це відкрите стандартне ЗМІ, яке працює. Вибач, будь ласка, велика повага і подяка. Ні, все нормально. Армія ФМ мовить, так, ми починали, першу ставку ми робили саме на Донбас, потім ми навіть встановили передавачі на кордоні з Кримом, навіть там якусь частку в Крим добиває. Потім ми вийшли на територію мирної України, це були перші міста Київ, Житомир і так далі, ми пішли. Армія ФМ зараз працює, слава Богу, і я дуже сподіваюся, що вона працюватиме, що з нею все буде добре. Чому я пішла? Тому що закінчився мій контракт. І все? Ну, тому що, розумієш, коли ти працюєш в комунікаціях, коли ти працюєш в інформації, ти маєш принаймні вірити в те, що ти говориш. Воно все ж переплітається з державною політикою і так далі. Я вирішила для себе, що, можливо, я для армії на даному етапі буду набагато корисніша тут в цивільному житті. Потім ти пішла головою прес-центру Міністерства оборони. Так. І оттуда йшла. Да. Власне, цей похід був вирішальним. Угу.